Жителі мікрорайону Академічний, приватний сектор району Гнівенського шосе, а також частина мешканців електромережі та мікрорайону Сабарів можуть отримати медичні послуги в новій амбулаторії. Заклад працює вже місяць та знаходиться у житловій багатоповерхівці. Загалом тут прикріплено 6 тисяч пацієнтів, з них близько 2 тисяч протягом цього місяця звернулись по допомогу. Люди сюди залюбки йдуть, їм дуже зручно сюди, вони дуже нам дякують і всім-всім дякують. Оглядаючи облаштовану амбулаторію, міський голова проінспектував 5 лікарських кабінетів, а також кабінет профілактичних щеплень, невідкладної допомоги та палату денного стаціонару на 4 ліжка. На придбання медичного обладнання, меблів та інвентаря з міського бюджету виділено 655 тисяч гривень. Бачите, вже навчилися щось купляти нормально, не в клеточку? Ні, ну, можна скажу нескромно, я сама їздила в епіцентрі. Ну так правильно, а хто має вибирати? За 6 робочих годин медики обслуговують від 20 до 40 пацієнтів. За словами лікарів, люди задоволені, що з'явилась амбулаторія поблизу, адже так можна швидше потрапити до свого лікаря. Дуже подобається тут амбулаторія, тому що і близько, і можна швидко потрапити до лікаря, і можна запланувати записатися. І з дітками, звичайно, зручно, там, чи десь захворіли, чи десь за довідкою зайти на дорогу.